впливати на свідомість людей словом, образом чи дією? Що ефективніше – биття чи вмовляння? Примушувати чи виховувати? «Дев'ятий канал» шукає методи впливу на земляків, аби наше місто мало репутацію чистого, культурного, законослухняного і комфортного для життя. Особливо активні громадяни знаходять власні методи. Ми таких знаємо і зараз вам покажемо. А психологи певні, що Дніпропетровського не вистачає яскравої соціальної реклами. Скільки крапель здатні пробити скелю безкультур'я та байдужості? Скептики не вірять у виховну силу ані слова, ані позитивного прикладу. Ідеалісти впевнені, що людство не є безнадійним. Треба лише до кожного підібрати ключі. Валерій Миколаєвич оригінальні шляхи до свідомості порушників норм і правил шукає постійно. Наразі випробовує поезію. Нею вражає тих, хто пиячить і смітить поряд із дитячим садочком та житловими будинками. Автор каже, одного разу вирвалось, наче крик душі. Неделю назад написал, ну что сидят среди мусора. Мамы молодые с детками приходят сюда. Ребенок лежит в коляске, они курят, глотают дым, и среди этого мусора почему-то стоят. Мне это удивительно. Вот рядом детский садик, в который ходят, значит, дети. А вот в этом месте, возле этого гаража, каждый день молодежь устроили курилку, мусорник и так далее. Юрій Логуш – добровільний і непримиренний борець із паперовими оголошеннями. Його зброя – терпіння, ввічливість і систематичність. Головне – не зупинятися, тоді рано чи пізно спрацює. На момент моєго поселення весь під'їзд був заклеєн об'явленнями, вони просто висіли кілька слоїв. Рішив з цим, ну, в міру своїх сил боротися. Перше, що я зробив, це я максимально акуратно зривав об'явлення. Хоть не завжди виходилося акуратно, залишалися сліди клея, і прозванював телефони, вказані в об'явленні. Говорив, що дзвонив по об'явленню, в зв'язку з тим, що воно розклеєно в неположеному місці, просив передати привіт, максимальне внушення розклейщикам об'явлень, добивався в деяких випадках телефонів розклейщиків, проводив бесіду з ними. Ну, постепенно це дало результат. Народні методи точкові та ефективні в окремо взятому дворі чи під'їзді. Але загальній культурній катастрофі це не зарадить. Ефект розбитих вікон сильніший за місцеве щеплення. Експерти певні, рятувати ситуацію може масована соціальна реклама. Скрізь, усюди, в кожного на очах і на слуху. Социальная реклама, она должна быть частью нашей жизни. Она не может так появиться и исчезнуть. То есть она должна быть частью вот этого нашего пространства, окружающей среды, где мы с вами находимся. Тогда мы можем говорить о воспитании определенного отношения к своему городу, да, к людям. Потому что мы говорим, что Днепропетровск – культурный город. А в чем это выражается? То есть должны быть какие-то вещи, которые бы напоминали. Ты понимаешь, что не нужно бежать за автобусом. Ты должен понимать, что нужно перевести человека пожилого возраста через дорогу. Нужно не сорить в лифтах, хотя они там обвешаны всяческой рекламой коммерческой и так далее. Должна бути системна робота. Валерій Яриш зізнався, його вірші поки що сміття не прибрали і пияків не перевиховували. Юрій Логуш і досі вперто бореться із розклейщиками неохайних оголошень. А «Дев'ятий канал» оголошує конкурс на сценарій відеоролика на соціальну тематику. Вік учасників не обмежений. Головне – ідея, що проникатиме в сумління кожного дніпропетровця. Присилайте свої ідеї сценаріїв к нам на почту. Лучшие из них мы поможем осуществить, снять. Лучше будем транслировать у нас на канале. Присылайте графические работы. Самые лучшие мы сделаем, распечатаем, повесим на улицах. Вот также будут призы от канала самым активным. Кирило Бережний, Дмитро Большак, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9-го каналу.